Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Понад 28 мільйонів гривень не вистачає на фінансування закладів освіти на Тернопільщині. Відтак педагоги краю ризикують залишитись без зарплат. Тому сьогодні вони приєдналися до всеукраїнської акції протесту. Сьогодні в нас в гостях заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Вітаю вас. Добрий день. Розпочнемо розмову вже за мить, а зараз подивимось сюжет з місця події. Зібралися активні, небайдужі люди, які щиро люблять Україну. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Івану Франку у Тернополі. За моєю спиною люди з усієї області, які приїхали на акцію протесту. Це представники 18 організацій, які членами профспілок. Причиною акції протесту є проект бюджету на 2019 рік, розповів голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Коли уряд складав проект, пропозиції профспілок та роботодавців не враховували, повідомив Андрій Присяжний. Такою акцією протесту привертають увагу влади до вимог, які висувають. Перша з них – це підвищення державних соціальних стандартів і гарантій у проєкті державного бюджету України на 2019 рік. Друга наша вимога пов'язана із тим, що уряд вже досить часто і періодично залякує громадян України підвищенням ціни на газ та електроенергію для населення. На думку профспілок, ці заяви є безпідставними, немає жодної прямої вимоги Міжнародного валютного фонду з цього приводу. Крім того, до цього часу в нас не сформований ринок ні електроенергії, ні газу. Все, що зараз в нас вибувається у цій сфері, це є або чисто державна монополія, або монополія окремо взятих олігархів. Третя вимога пов'язана з тим, що згідно Конституції України кожен з нас має право на якісну освіту, охорону здоров'я, культуру і соціальне забезпечення. І четверта наша вимога пов'язана із тим, що починаючи з 2011 року, коли президентом був ще Янукович, побачивши, що вже немає, що більше в цій державі прихватизовувати, влада вдалася до рейдерства профспілкового майна та майна інших громадських організацій. На акцію протесту вийшли працівники освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, культури і виробництва. Прийшли ми сьогодні для того, аби вимагати, щоб нам повернули наші 20% за престижність. І щоб нарешті розібралася місцева влада з Кабінетом міністрів, хто ж їх таки має виплачувати. Я не задоволений політикою сьогоднішньою. Я повинен економити на опаленні, на цьому. Я, звичайно, отримую свої 6 тисяч гривень. У мене є сім'я, діти, внуки. Ну, це нереально, розумієте, щоб собі дозволити на 100-200 доларів проживати сьогодні. Паралельні класи. Я не знаю, що часом сама, де я маю розказувати дітям. А я можу розказувати. Я приїхав відстояти власне інтереси людей, які працюють у світі. То, щоб підняли посадові оклади, щоб з 1 вересня, як було обіцяно владою, було підняті посадові оклади дошкільним. Садикам, позашкільним навчальним закладам. І щоб це, що влада обіцяла, щоб виконала. Велика проблема зараз виникла з кадрами. За ту зарплату, яка нам платить зараз держава, неможливо ні працювати. І особливо молодь не бажає зараз за ті копійки йти і влаштовуватись на роботу. Далі проблема з матеріальним забезпеченням. Нам не вистачає обладнання. Обладнання, яке є в всій Європі, зокрема, обладнання по автомобілях. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас за номером, який ви бачите у вас на екранах. От скажіть, яке ваше ставлення до вимог протестувальників? Передусім треба сказати, що це правильна дія і люди повинні розуміти, що якщо не буде чути їхньої думки, то ніяких рішень на користь суспільства не буде. Так стається, що в цілому і уряд, і Верховна Рада приймає дуже багато рішень стосовно витрачання коштів, але, на жаль, ці рішення носять дуже часто непродуманий такий характер. Тому, як я вже і сказав на зустрічі з профспілкою, що ми підтримуємо дії, підтримуємо відстоювання того, щоб були належні умови, належні заробітні плати. Звичайно, у нас є цифри, по яким уряд, держава не виконує своїх зобов'язань.
От ви почуєте багато коментарів в тому, що, мовляв, цю цифру можна дофінансовувати в різний спосіб і так далі. Але хочу сказати, що на початок року і медицина, і освіта була вже апріорі недофінансована до кінця року. Тому і Тернопіль, і всі інші міста, райони стикаються з одними та самими питаннями – виплати заробітної плати для освітян і медиків. То, власне, зараз пропоную прослухати вимоги саме освітян. Дивимось. Профспілка освітян області підтримує проведення акції протесту оголошеної Федерації профспілок України з ряду причин. Зупиняться коротко лише на деяких з них, які сьогодні хвилюють освітянський загал і спонукають нас виходити на вулиці та активно відстоювати права працівників освіти. Перш за все, це вибіркове ставлення уряду до умов оплати праці різних категорій освітян, яке викликає справедливе обурення педагогів дошкільних, позашкільних, професійно-технічних та вищих закладів освіти. Дискримінація в оплаті праці цих категорій працівників вже відбувається 2 роки поспіль. Якщо ще минулого року названій категорії працівників ставки було дещо піднято з 1 вересня, то цьогоріч уряд постановою номер 22 від 11 січня лише дав доручення Міністерствам освіти і фінансів розглянути можливість такого підвищення за підсумками 1-го півріччя. І, що вкрай прикро, нещодавно зробив висновок, що це неможливо буде зробити у цьому році, бо відбудеться розбалансування місцевих бюджетів. В цілому нашу галузь недофінансовано в цьому році. Особливо гостра потреба субвенційних коштів є для міст обласного значення. Педагогам міста Кремінця, наприклад, лише нещодавно виплачено заробітну плату за період літніх відпусток. До кінця календарного року, за наданою нам інформацією з місць, не вистачає коштів освітньої субвенції близько 28 мільйонів гривень, а коштів місцевих бюджетів для утримання закладів освіти, для оплати праці інших категорій працівників не вистачає 30 мільйонів гривень. Як бачимо, з однієї сторони влада наголошує, що опікується освітою як пріоритетною галузі, а з іншої сторони робить такі кроки, які не призводять до збільшення оплати праці освітян. Перекладає весь фінансовий тягар, окрім освітньої субвенції, на місцеві бюджети, але не спонукає керівників місцевого самоврядування робити серйозні кроки в плані соціально-економічного захисту працівників освіти. Як влада на місцях може вирішити питання з фінансуванням заробітних плат вчителям? Знаєте, щоб скинути з себе відповідальність, уряд придумав таку ініціативу, як дозволити або внести зміни в відповідні постанови і дозволити нам, місцевим бюджетам, фінансувати, дофінансовувати видатки по державним функціям, тобто по освіті, по медицині, по іншому. Але я ще раз повторюся, на початок року вже було закладено недофінансування по державній складові, бо є ці витрати складаються з 2 складових – державні витрати і місцевий бюджет. Держава оплачує заробітну плату, наприклад, педагогічним працівникам, а місцевий бюджет оплачує зарплату непедагогічним працівникам, позашкільна освіта та дошкільна освіта. Так ось, ця субвенція, тобто державна складова, на початок року в нас тільки по освіті становила мінус 40 мільйонів. По охороні здоров'я це ще більша сума, це порядка 70 мільйонів гривень. І впродовж року ми шукали можливості, яким чином перекривати це за рахунок інших можливостей. Але хочу сказати, що на те розмежовані функції, щоб за них відповідати. Тобто є функція, за яку відповідає держава, є функція, за яку відповідає місто в нашому випадку. І ми, на жаль, змушені перекидати кошти, які би ми могли спрямувати на благоустрій міста, на ЖКХ, на інші види робіт по іншим галузям, власне, на заробітну плату. Що і сталося на минулому тижні, коли ми 20 мільйонів гривень познімали з інших галузей і спрямували на медицину і на освіту. От, власне, пропоную послухати коментар уряду прем'єр-міністра щодо коштів для освітньої галузі в Тернополі. Коштів в міському бюджеті Тернополя достатньо для того, щоб виплатити заробітні плати і
реконструювати міське господарство і робити все для того, щоб люди були задоволені. Я в цьому глибоко переконаний. Якщо треба буде мої слова підтвердити документально, я готовий зробити серйозний глибокий аудит бюджету і показати вам на цифрах, де є кошти і як їх треба направляти. Тут ми бачимо, що уряд каже, що кошти є. Тому в чому справа? Ну, є слова, є цифри, які я можу чітко показати і прокоментувати, що відбувалося з початку року. Конкретні цифри, які нам не вистачало, і от є потреба на 18 рік, а є те, що передбачено було в бюджеті на 18 рік по субвенції там і так далі. Тобто те, що десь було тільки що сказано, це тут був подвійний смисл. Так, ми можемо за рахунок інших видатків фінансувати освіту, але ну, залишається питання постачання тепла, виконання робіт по теплопостачанню, по житловому фонду, термомодернізація, вуличне освітлення, капітальні роботи по всьому місту і так далі. Уряд нас спонукає до того, щоб ми оптимізовували мережу. Що це означає для звичайного, наприклад, глядача? Це означає, що нам треба закрити дві школи і одну лікарню. Оце слова урядовців. Не то, що коментар, який десь спекулює, перекручує цифри, а, власне, те, до чого вони нас спонукають. Звичайно, ми на це не підемо, тому що в Тернополі тільки в цьому році відкрито нових 30 класів. Нових 30 класів школярів пішло в школи. Звичайно, ми не можемо піти на те, щоб закривати школи. В нас добра демографічна ситуація, зростає дошкільнята, які потім підуть в школи знову. Тобто ми на такі справи не підемо. А що нам залишається робити? Це, власне, перше, економити кошти, друге, направляти кошти з інших джерел, і третє, підтримувати дії профспілок по тому, щоб трошки включити свідомість урядовців, які би мали не тільки там агітувати за сумнівні успіхи децентралізації, наприклад, а зайнятися математикою. І, наприклад, не приймати рішення щодо постачання по всій державі там на 400 мільйонів додаткових меблів, а дати ті гроші було на зарплату. Інше. Уряд піднімає заробітну плату, вишукувати кошти на виплату треба місцевим бюджетам і так далі. Тобто, але передусім, що я, в принципі, і казав сьогодні на пікеті, це те, що треба навчитися говорити всім правду. І тоді проблем буде менше. Сказати правду, що в державі немає коштів, давайте будемо жити трошки по-іншому і так далі. От ми почули, що вчителям зменшили, а то й скасували надбавку за престижність. На вашу думку, чи можливо так, що вже з наступного місяця освітяни зможуть отримати повну надбавку? До кінця року по місту Тернополі не вистачає на заробітні плати по освіті і по медицині 35 мільйонів гривень. Також у нас є телефонний дзвінок, тому прошу. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас. Пане Петюра, у мене до вас питання. Дивіться, другу міську лікарню примусово відправили всіх працівників за свої кошти на збереження. Ну, без збереження там заробітної плати. Це все, так? Дякую вам за запитання. Ви зможете прокоментувати. Хоча в нас ми про медицину поговоримо далі, але давайте відповімо. Безумовно. Лікарня, друга лікарня, це зараз, до речі, комунальне неприбуткове підприємство, яке з нового року буде отримувати муніципальне замовлення. І вся відповідальність за підбір штатів і структуру внутрі лікарні, власне, буде на плечах керівництва. Це такого комунального підприємства. Це раз. Друге. Я вже назвав цифри. Цифри катастрофічні. Держава мало того, що не запланувала всі видатки по своїй державній власне, субвенції на медицину, раз, не профінансовано до кінця, наприклад, інсуліни. І, напевно, глядач це добре знає. А інсуліни – це вже, знаєте, це вже не зарплата. Це від цього залежить життя людей. Тому так, всі лікарні зараз в жорсткому режимі економії. Ми вишуковуємо всі можливості. Крім того, комунальним підприємствам дана можливість надавати платні послуги, пропонувати населенню якісь додаткові послуги лікувальні там і так далі. Звичайно, непросто. Звичайно,
треба тут рухатися і десь виходити на якісь нові методи, але іншого виходу у нас немає. Ще раз повторю цифру, що найбільш критична ситуація була, власне, по медицині. І в нас на станом на середину вересня вже не було коштів на фінансування заробітної плати медикам. Уряд на це просто дивиться, скоротіть одну лікарню, і тоді буде, і тоді ми будемо по коштам якби виходити на ноль. Але на це, власне, громада міста, напевно, Тернополя не піде. Дякуємо вам. Нагадуємо, що ми працюємо в прямому ефірі, тому що можете телефонувати і ставити свої запитання. І от, власне, складна ситуація з освітньою галузі є не лише в Тернополі, але й в області. Тому пропоную подивитися коментар начальниці управління. Що стосується освітньої субвенції для закладів загально-середньої освіти, хочу сказати, що так, станом на 1 січня 2018 року практично усі райони і міста обласного значення, об'єднані територіальні громади, показували певну потребу по освітній субвенції на 2018 рік. Разом з тим, хочу зазначити, що на сьогодні ми бачимо потребу, яку показують усі без винятку, близько 28 мільйонів гривень. Але хочу зазначити, що ми маємо розуміти, ті кошти, які показують чи райони, чи об'єднані територіальні громади, чи міста обласного значення, включають в себе не тільки обов'язкові виплати, надбавку за престижність праці, а разом з тим і винагороду, і 13-ту заробітну плату, про яку ми можемо так її назвати і так говорити. Але якщо говорити суто про заробітну плату, то на кінець 2018 року, якщо наша потреба становитиме 12-15 мільйонів гривень, це буде. Хочу зазначити, що, напевно, що найбільша проблема – це буде міст обласного значення, адже в них є навчальні класи, і це переважно саме там, де не враховано в освітній формулі поділ на підгрупи. І щодо міста Кременця, то хочу зазначити, що 2 жовтня заробітна плата педагогічним працівникам виплачена. Власне, заборгованість, яку показували нам 1 250 000 гривень, на сьогоднішній час погашена. Що буде зроблено у Тернополі для вирішення проблем з фінансуванням галузі освіти? Перший крок вже було зроблено на минулому тижні, 5 жовтня. На сесії було виділено порядка 20 мільйонів гривень на освіту і на медицину. Звичайно, це не вирішує до кінця питання, і ми далі, скажімо, вишукуємо можливості, яким чином, власне, це зробити. І тут ми сьогодні також і зверталися до профспілок, щоб десь, власне, піднімали це питання. Держава наша практикує, щоб під кінець року, в грудні, все-таки виконати свої зобов'язання і дати кошти на виплати заробітної плати, власне, по тим функціям, по які держава, власне, зобов'язана. Я би ще хотів продовжити стосовно області. Ну, нам простіше, бо в області фактично 5 шкіл вже закрито. В нас, навіть при тому, що є малокомплектні школи, навіть на території міста, ми намагаємося все-таки їх зберегти і попри те, що неповна, скажімо, зайнятість в класах, але все-таки ті школи далі функціонують. Хочу сказати, що якщо говорити про галузь освіти, то з 630 мільйонів гривень практично половину це вже фінансує місто вже самостійно. Дякую. Кажуть, що у нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Ставте ваше питання. Це вас турбує Зборова. І я би хотіла знати відповідь на таке питання. Чи мали право взагалі в громаді зняти години гурткової роботи, доплату за престижність, доплату за кабінети, пояснюючи це тим, що не вистачає грошей на оплату на допомоги адміністрації школи, і ну це не тільки однієї школи, а шкіл, і вчителям молодших класів згідно з нової реформи. Де шукати правди? Скажіть, будь ласка. Дякуємо за запитання. Це про те, що я говорив, що коли
урядовці нафантазували собі проплатити меблі там на півмільярда, так, то їм треба було власне дати кошти людям на зарплату, а не робити піар на тому, що можна було і не робити. Так? І тут, що, пані, я вам скажу, що керівництво району, очевидно, і ОТГ виходить з того, що з своїх можливостей. Тобто вони дивляться по цифрам, є бюджет, є розрахунок, скільки треба до кінця року. Відповідно, якщо в них тих коштів немає, очевидно, що вони можуть, але в них вибору немає відмовитися від тих виплат, які не носять обов'язковий характер. От і все. Це є економія. На жаль, це наші реалії. За словами начальниці управління освіти та науки Тернопільської міської ради Ольги Похиляк, у дошкільних закладах масово звільняються працівники через низькі зарплати. От чому така ситуація і яким чином виходити з такої ситуації? В цілому, от сьогодні профспілки озвучили розрахунковий приблизний, скажімо, обсяг мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. Тобто це цифри, які в два рази зараз вищі, ніж офіційні по Україні, які би мали би бути при виплаті заробітної плати педагогам, медикам і працівникам соціальної сфери. Я з ними абсолютно погоджуюся. От в вересні минулого місяця оприлюднено, наприклад, звіт Рахункової палати України, де вони підрахували, що рівень бідності в Україні зараз 30%, 29%. Тобто тут нічого дивного немає, що очевидно, що бюджетні працівники шукають інших можливостей, тому що заробітної плати їм не вистачає. Але треба зрозуміти, що бюджетна система працює через тарифікацію. Тобто є посадові оклади, які через відповідні тарифи якби дораховуються вже повністю виплати. І не піднявши мінімальних зарплат, не буде того далі, власне, збільшення фактичної заробітної плати. Тому вимоги профспілок абсолютно об'єктивні і природні. Треба піднімати мінімальну зарплату. Правда, коштів в державі на це немає. От, власне, про кошти. Кабінет міністрів України на позачерговому засіданні у п'ятниці 14 вересня ухвалив проект державного бюджету на 2019 рік. І на освіту виділять більше 240 мільярдів гривень, що майже на 13% більше, ніж цього року. Чи буде достатньо цих коштів? Ну, бачите, це цифри не дають повної картини, тому що рахувати треба не в відсотках по року, бо є інфляція, є ріст зарплати в тому числі. Є інший показник – це відсоток від ВВП. І цей відсоток є, скажімо, в бюджеті на 2019 рік на 0,2 менше, ніж попереднього року. Тому це зменшення витрат фактичних з державного бюджету. Ось. Треба сказати, що все-таки Україна дійсно не в простому стані, є війна. Ми дуже багато коштів спрямовуємо на оборонні задачі, але є багато видатків, від яких можна відмовитися, зокрема від фінансування там політичної реклами або політичних партій і інше. Тому задача пікетуючих, я їм це сьогодні говорив, це те, щоб все-таки звернути увагу на проблеми більш пріоритетні для держави. Тобто, яким чином дати можливість людям тут, в Україні, забезпечити себе та свої сім'ї і не шукати десь долі поза кордоном. І на завершення. Сьогодні на акцію протесту вийшли не лише освітяни, але й медики. От як будуть вирішуватися ці питання саме з медичною галуззю? В медицині ще гірша ситуація, ніж у світі, насправді. І скажу так, що надії ні на Міністерство освіти, ні на Міністерство охорони здоров'я профільне, ні на Мінфін немає. Немає контакту між ними, ті міністерства не знають, що робиться в одних, що робиться в других. Так само немає контакту в них з профільними комітетами бюджетним та медицини з Верховною Радою. Ну, повний хаос, тому, на жаль, нам треба в цій ситуації розраховувати тільки на себе раз, а це є жорстка економія. І друге, це все-таки вимагати, щоб влада, все-таки держава на київському рівні звернула увагу на ці проблеми. Це те, що нам треба робити обов'язково. От як фінансуються виплати медикам у Тернополі? Вчасні чи є затримки? Звичайно, я вже казав, що на
На минулий тиждень в нас ситуація була доволі критична, ми додавали кошти, але як вже в мене розрахунки є, до кінця року нам треба 35 мільйонів на освіту і на медицину. З них 15 мільйонів – це є медицина. Ясно, що ситуація складна, шукаємо можливості, шукаємо все-таки порозуміння із адміністраціями медичних закладів. В четвер зустрічаємося з ними, говоримо далі, тобто шукаємо якийсь діалог і можливості. Дуже дякую вам сьогодні за діалог. І нагадаю, що у нас в гостях був заступник міського голови Тернополя Леонід Бацюра. А з вами ми побачимося завтра. До зустрічі!